Всім привіт, друзі. Це новий випуск «Політики інфо» – Новини з України та світу у нас на каналі. Остаточного рішення щодо передачі Україні винищувачів ще немає. Столтенберг. У цього генсека НАТО запитали, чи доцільно надавати Україні сучасні винищувачі? Цілком можливо. Даємо згоду на початок підготовки пілотів. Але перед поставкою сучасних винищувачів потрібне окреме рішення. Відповів Столтенберг. При цьому генсек Північноатлантичного Альянса зазначив, що через навчання пілотів союзники стають на крок ближче до того, щоб потім дати такий тип зброї. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Все буде Україна.